Проект «Цинамон» – це поезія, музика, відеоарт. Тексти Юрія Андруховича зі збірки «Екзотичні птахи та рослини». Несподіване музичне оформлення від польського гурту «Карбідо» та авторський відеоряд. «Цинамон» народжувався у мандрівній студії в Утрехті, Дрогобичі, Варшаві, Вроцлаві, Гальденштайні, а деякі звукові простори було схоплено на вулицях Єрусалиму і Гонконгу. «Цинамон» у Вінниці. 17 квітня о 19:00 в обласному музично-драматичному театрі імені Садовського.